Вони не сидять цілодобово у гаджетах та мріють пов'язати своє життя з музикою. Вероніка – учасниця гурту «Будяк», що був створений під час повномасштабної війни восени 22-го на базі 4-ї музичної школи. Я граю на електрогітарі в гурті «Будяк». У нас дуже специфічні пісні, особливо їхні тематики. А так, рок панковий такий більш. У мене брат теж вчиться в музичній школі, і у мене таке дуже різке і дуже рішуче бажання навчитися грати на барабанах. Я така, хочу на барабани. Мені вчитель з саксофону брата дав номер Дениса Станіславовича. Я подзвонила, запитала, можна до вас на барабани? Мені відповіли, ну, учнів з барабанів в мене вже багато, є електрогітара. В гурті будеш грати? Я така, буду. Вероніка мріє пов'язати свій шлях з музикою, а після закінчення Великої війни відправитися разом із гуртом у турне. У червні 23-го до Дня Конституції України музиканти відіграли свій перший великий концерт. Я дуже нервувалась. Прям особливо, коли перед нашим виступом мене прям трясло дуже сильно. А потім я вийшла на сцену, мене, звісно, продовжувало трясти, але я вже впевненіше себе почувала, особливо коли дивилася, як віджигали дівчата в першому ряду під наші пісні. Цим і не тільки музичним колективом опікується Денис Федченко. Він ідейний наставник, викладач, автор текстів, який об'єднав навколо себе і музики близько 30 підлітків. І навіть в умовах повномасштабної війни вони разом із учнями продовжують ставити перед собою нові творчі цілі. Молодь енергійна. Вона бажає завжди щось, ти з ними спілкуєшся, і молодим людям є потреба з кимось там спорити, доводити свою думку. А тебе це також стимулює, тому що ти не просто там спілкуєшся з друзями, з якими ти і так розумієшся. А тобі задають, ну зараз така молодь, вона задає такі питання, на які ти одразу і не можеш дати відповідь. І ти починаєш це над цим мислити. Моя місія – це музика, це осередки культурні. Саме от розвивати це в Україні, я прагну, пропагувати, навчати цьому молодь і підтримувати різні цікаві проекти і робити все, що можна для того, щоб в Україні було більше талановитої молоді. Нині Денис займається двома музичними гуртами. Гурт з школи номер 29 – це гурт «Кетч», рок-гурт. Так сталося, що там майже всі дівчата. І гурт «Будяк» – це гурт 4-ї музичної школи, де текста у нас українською. Гурт «Кетч» співає тільки англійською. Вокалістка цього гурту надихнула мене на те, що а чому ми українською не співаємо? Слухай, українською треба бути надто оригінальним, щоб співати українською. Ну от про що ти будеш співати? Просто переспівувати там когось, ну це не перспективно. І от саме, саме війна, коли я був надто обурений, були обстріли, загинуло багато людей, я сів на велосипед, поїхав в ліс, навіть дощ, що я по дощу почав писати тексти. І буквально, чому створився так другий гурт «Будяк», я просто за там 3 доби я написав близько 10 текстів. Отаких текстів українською. Я там ще трішки їх потім поправ, але було що сказати. Усі тексти, розповідає Денис, про наше життя. «Будяк» – це і як пробудити, і як колоти. Старослов'янське «будяк» – це колючка. Завдання таке і колоти, знаєте, як от прислів'я, правда в очі коле. Тобто, правду ти вкажи, а вже суспільство хай реагує на це.
Ну, тобто кожна людина знайде собі, що робити з залежністю від інтернету. Про це також у нас є твір. Що робити, це от майбутній буде твір. Що бездумно там вирубують ліси. Ну, от що з цим робити? А от зі своїм іншим колективом під назвою «Кетч» музикант вже кілька років. Гурт грає класичний рок у британській манері виконання. Усі композиції, окрім однієї, англійською мовою. І хоча існує колектив вже кілька років, постійний склад сформувався нещодавно. Я прийшла раніше, і був якраз урок Марічки, вона займалась на саксофоні, і в неї щось там не виходило. І Денис Станіславович каже: «Настьона, підіграй». Я підіграла, ми на той час грали джаз, і через деякий час ми почали перекладати якісь вірші англійською. Але нам не вистачало вокаліста, тому ми поставили Марічку співати. От, я на барабанах, і так наша пісня «Bird Life» з'явилася. Ми пробували багато інструментів, у нас була флейта, ось скрипка у нас тільки недавно з'явилась. Першою задумкою було слово «скетч», тобто замальовка. І ми, коли створювали групу, неправильно написали слово і перевірили його у перекладачі. І, в принципі, нам цей сенс більше сподобався, тому що зловити так цікаво, ще співзвучне з «catch», тобто «catch». Я відповідальна за текст, але за ідею відповідальні всі. Тобто кожен може придумати порядочку, там, допомагати мені. По можливості. У нас спочатку придумується мелодія, ми цю тему розвиваємо. І я ж кажу, що я з текстами, я їх дуже довго пишу. І одного разу це така історія про композицію, яку ми грали вам, «Fire». Я довго не могла написати текст, у мене не було натхнення, не було ідей, про що писати. І ми взяли словник українсько-англійський і просто так от по порядку читали слова. І там я зупинилась, якісь слова для себе знайшла, прийшла додому і вже написала текст готовий. Ну, він такий цікавий, веселий. Коли почалася повномасштабна війна, Марії довелося на кілька місяців виїхати з України. Я ще ні до кого так не хотіла, як в групу повернутися. І у нас не було нових композицій, і ми вже там придумували на реалії. Ми накладали наші тексти, тобто деякі пісні, наприклад, «Silent Time» теж, вона повністю була переосмислена, тому що вона була написана до повномасштабного вторгнення, але після вона вже стала відповідати цим реаліям, в яких ми живемо зараз. Ми придумували мелодії, доповнювали якось і змінювали сенс пісні, щоб було більш до реалій схоже. Розуміли, що Марічки немає, якось без вокаліста, як так. А потім зібралися, якось почались нові ідеї. Створюємо ми композицію, так? Як це відбувається? От приходжу я, в мене є якась ідея. Я кажу, так, ти будеш це грати або це співати. Вокалістка каже, ні, я це не хочу, це висока, це в мене голос не такий. Я кажу, слухай, якщо ти будеш співати в тому діапазоні, в якому іншій площині, в якому іншому інструменті, тебе просто не почують. Ну, тобто, твоєї дикції не буде, треба займатися. Окей, ми займаємось. І потім, коли молодь розуміє, починає бачити, що це працює, і саме отак воно працює. Дуже сильно мені допомагало взагалі залишатися в реальності, спілкуватися з гуртом, бо постійно в соцмережах переписуватись, трошечки з розуму сходиш.
дуже багато моментів було, коли я приходила на репетицію, просто відпочивала, бо це дуже дружня атмосфера, незважаючи на те, що ми там працюємо, але ну, дуже легко було. Ця компанія відчувалась дуже класно. Іноді були моменти, коли, блін, у мене вже голова болить, але ж треба сидіти на репетиції, ж ми ж відпрацьовуємо. Це для мене щось дуже особливе. Я завжди хотіла бути рок-звіздою, знаєте, це дитячі мрії у всіх буває, там хтось хоче стати поп-дівою, хтось рок-звіздою. Ну це якесь розвантаження, знаєте, що ці гурти, ми приходимо і ми любимо те, що ми робимо. Це дуже круто, коли мені приносить задоволення те, що я тут граю, те, що як у нас ця командна робота, весь цей процес. Ми хочемо підтримувати емоційний стан нас, слухачів, наших батьків. Ми просто хочемо, щоб люди приходили на концерти і вони розвантажились. Супер відчувати такі емоції, ти як пов'язуєшся з цими людьми і ти відчуваєш ту саму радість, що й вони. Мені дуже подобається, що ми взагалі частина українського року. Тут дуже своя атмосфера і ось особливо я як любитель українського року дуже. Мені дуже приємно розуміти, що може там через пару рочків я зможу на рівні грати з моїми улюбленими гуртами, а не просто ходити на їхні концерти. Музичні гурти Денис Федченко вважає важливими для розвитку юних музикантів. Наразі чоловік ставить собі за мету продовжувати створювати потужний молодіжний рух. Зараз для нас цінна кожна дитина, кожна родина, яка тут, бо вона буде майбутнім України. І саме от треба культурно прикладати багато зусиль, щоб ці родини відчували, що вони в Україні, і Україна – це Європа. І цінності у нас, попри те, що війна, не змінилися, а навпаки, стали більш потужними. Це життя кожного, це воля кожного, це прагнення до свободи, до свободи виявлення. І основне запитання, кожна людина має знати відповідь, що я хочу. Мрію, щоб кожна людина шукала свій шлях і знаходила його. І я б побажав, ти хотів кожної людини сприймати себе не як пересічного українця, а як українець, який рухає майбутнє.